армія для мене це був якийсь цей певний період мого життя, який несподіваний був для мене, тому що я потрапив в армію в той час, коли я міг не піти в армію. Мені було 24 роки, я закінчив театральний інститут, я вже 4 роки, вірніше, 2 роки працював в театрі імені Марії Заньковецької у Львові, тому я міг спокійно не йти в армію. Тим більше, але було цікаво. Тим більше не цікаво. Річ в тім, що виховання, я отримав це виховання від своїх батьків, які прийшли в фронт. І тато, і мама моя воювали, і тому мені було сказано, що чоловік повинен служити в армії. І це вірно. І тому я навіть граючи вистави в театрі Марії Заньковецької, і ще маючи довге волосся, мене все ж таки притримали в армію. Але я був зовсім абсолютно впевнений, що я буду в якомусь ансамблі Прикарпатський військовий округ і грати там. Тим більше у мене була програма, я на гітарі, і ведучий. Ось. Але так трапилось, що мені сказали, що треба прийти з речами на ешелон. Я спочатку не зрозумів, чому з речами на ешелон, тому що я був впевнений, що я тим більш, не те, що впевнений, я вже був там записаний в списки, що я лишаюсь у Львові. Але не знаю, що трапилось. Я довго про це думав, міркував. Якось так трапилось, що я зовсім несподівано по повістці я прийшов на ешелон, сів, я думав, що десь там ми заїдемо за Львів, там завернемо і там повернемось. І я тільки оклигав в Сочі. І я зрозумів, що це щось далеко від України. Да, що це далеко від України. І перша така була ластівка для мене, що я потрапив кудись в жорстокий світ. Це коли капітан абсолютно чорний з обличчя, тому що він весь час був п'яний. І він дивився на нас, а в нас було троє. Зі Львова ми призивалися, троє, які були з вищою освітою. І ми так сиділи трошки окремо від всіх інших. Осторонь, да. Пили, тоді тільки з'явилася Кока-Кола в ті часи. Ми пили Кока-Колу, там пили трошки там, і горілочки. А він сидів і так набирався. Злості, очевидно, як я зрозумів. А потім каже, Тимиргалиев. Підбігає до нього такий боєць Тимиргалиев. І він так, ні слова не кажучи, так його говорить, дух. Тимиргалиев падає, причому без слів, нічого. Я просто, для мене був це шок. Я не зрозумів, що трапилося. Він подивився на нас і каже, що ну-ну, продовжайте, ребята, типу, гуляйте. І я зрозумів, що я потрапив зовсім в інший світ. І це так воно було насправді. У мене був годинник, який подарували моєму татові, коли йому виповнилося 50 років, я його взяв з собою. Там написано Георгій Хостяков в день 50-ліття, його запит на железній дорозі. Я його носив цей годинник з собою. І перше, що мені сказали на пункті в Караязах, підійшов дембель і каже, так, знімай часи. Я говорю, що должен знімати час? Говорить, ну тобі ще служити, що неізвісно, вернешся ли ти. А я на дембель. Я кажу, ти зі мною так не розмовляй. Я не звик до таких розмов. Ну і тут же в мене в перший же день в армії відбулася бійка. Я бився цими дідами. Відстояли годинник? Обов'язково. Він зі мною до сих пір цей годинник. Я б ніколи в житті не віддав би цей годинник. І одним словом, армія – це жахлива історія, але дуже історія, яка запам'яталася мені на все життя. І хоча б через те, що але, до речі, там було багато позитивного в тому розумінні, що я зустрів там своїх друзів. І до мене приїздив мій товариш Алік, такий бучава, з яким ми зустрілися там в армії. У мене, одним словом, лишилися друзі з того періоду. Але армія – це жорстока річ. Там треба вміти захищати свою гідність. Розумієте, інакше це, коли, я не знаю, не дай Бог, звичайно, коли в тюрму ти потрапляєш, і, очевидно, ти заслужив це, очевидно. А в армії не зрозуміло чому. Я думаю, що армія має бути професійна. Туди мають йти люди, які знають, чому вони туди пішли. А коли йдуть 18-річні хлопці, і вони їх кидають в такі екстремальні ситуації, вони просто не знають, як вижити. В тій армії, в радянській армії, в якій ви служили, була справедливість чи ні? Ні, ні в якому разі. Вона не могла бути там, тому що там перемагав завжди сильніший, і там жорстокі були умови. Ви перемагали? Я перемагав через те, що я був сильніший духом. Тому що я не міг перемогти фізично, тому що, скажімо, якщо дембеля мені зробили темну, то я не міг. Там, а робили 8, темну? Безумовно, а як же. Там 8 чоловік, наприклад, я бився сам, я кричав «Призив! Весенний призив! Подъем! Подъем!» Ніхто не встав, тому що армія, вона зиждеться, вона будується на страху. На нелюдському страху, що щось має трапитися. Всі хочуть повернутися додому.
І тому ну, потрясаюча історія у мене була. Я не знаю, чи я зможу зараз розповісти, тому що вона специфічна, але я спробую. Я ніколи в житті не лаявся, принаймні, до армії. І, а там весь час лайка звучить. Ну, під час, ну, так люди звикли, ну, лаються і все. І я раптом відчув необхідність про це сказати на зборах. І коли розбиралися там якісь питання, роздивлялися, я підняв руку і кажу: «Решите». Капітан Селянінов, начальник штабу, говорить: «Рядовой Хвостиков». Знаєте, був Хвостиков, рядовой. Ну, я встал и говорю: «Дорогие друзья, вы знаете, мы приходим в армию, кто служит 2 года, кто год, кто избрал армию своим значит, смыслом жизни. Я хочу всех призвать вот к чему. Давайте следить за своей речью, потому что к нам приезжают наши родные, близкие, сестры, там, мамы, а мы уже подыскиваем слова, мы уже не можем говорить человеческим языком. Давайте будем следить за нашей речью, я хочу вас всех призвать». Пауза, тишина, значит. Ну, послушали, все. Оканчивается собрание комсомольское, и капитан Селянинов говорит: «Рядовой Хостяков, зайди ко мне в кабинет». Я захожу к нему в кабинет, он сидит напротив и говорит: «Ну ты молодец, понимаешь, сука, ты вот как сказал, ты как почувствовал, почувствовал, потому что они, суки, не понимают. А ты вот почувствовал, сказал, что вот я думаю так, и ты, сука, молодец. И я считаю, что тебе, сука, нужно быть секретарем комсомольской организации. Потому что, ну как можно, ну приезжает мама, сука, а ты одним словом, я зрозумів, що, ну це я м'яко кажу, зрозуміло річ, але він хотів мене підтримати, і він розумів, що я правильно кажу, але він не міг же підібрати ті слова людські. І тому, я знову ж таки, повертаючись до армії, хочу сказати, що армія нам необхідна, потрібна, але професійна, де б можна було відчувати себе захищеним навіть, будучи в армії. Скажіть, зараз, як ви вважаєте, це були марно проведені 2 роки чи ні? Ну, я вам скажу, я про друзів сказав, так? Для мене це не марно. Одна тільки світла в мене була історія. Коли там був такий закавказський воєнний округ, був такий клуб при штабі, де був самодіяльний театр. І хлопці там збиралися і грали вистави. Ну, це вольнонайомні і воєнні грали вистави. І мене викликають з гір, мене викликають з точки, а в мене були війська ПВО. І викликають мене, каже командир в штабі, в Тбілісі. Значить, рядовий Хостяков, тут у нас є театр самодіяльний, ми повинні показати спектакль. Через неділю спектакль, а це діло, заболів артист, розумієш? І треба срочно вивчити роль і зіграти спектакль. Я приказую, вивчитесь. Одним словом, я зрадів те, що я, принаймні, не буду там на точці, я буду в Тбілісі. Я вивчив, звичайно, роль, все зіграв, відбулася прем'єра, і потім знову мене відправили на точку, але потім виходить газета, яка називалася «Ленінське знам'я», де була моя фотографія, і там було написано: «Такого-то числа в окружному домі офіцерів состоявся спектакль Цезаря Солодаря «Твой милий образ». В головній ролі виступив рядовий Хостяков, в прошлом артист».